З нами на зв'язку Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Рефате, вітаю вас. Да, добрий вечір. Рефате, сьогодні говоримо про те, що під час нормандської зустрічі Володимир Зеленський таки згадав про Крим не на офіційній частині, коли підійшов до преси. Як ви сприймаєте таку заяву? Для вас цього достатньо? Ну, дивіться, ніколи не буде достатньо жодних якихось там оголошень про Крим під час перемовин, поки ми не повернемо Крим, поки самі не повернемося до Криму. Але те, що Зеленський, президент Зеленський під час спільної, заключної прес-конференції дуже чітко сказав, що Крим – це є українська територія і для нас однаковий і Донбас, і Крим, це є дуже позитивно і це добре, що він це публічно занотував. Рефате, ваші знайомі, ваші друзі-експерти не говорили вам, що він це зробив завдяки вашій попередній заяві? Тому що сьогодні в нашій студії вони наголошували, що Зеленський згадав про Крим, в тому числі і завдяки заяві Чубарова. Ну, я не знаю таких даних. Для мене це не є настільки важливим. Тут головне, щоб кожний український політик, незалежно від того, скажімо так, з ким він спілкується, не спілкується, але якщо він щиро, дійсно дбає про незалежний розвиток України, щоб він свідомо виходив з того, що це можливо лише в межах міжнародно визнаних кордонів, тобто включно з Кримом і Севастополем. Рефате, окей, дивіться, президент сказав, що він обговорював з лідерами Нормандської четвірки інші питання, власне, Донбас, повернення полонених і так далі. І просто не встиг детально обговорити Крим. Цього для вас достатньо? Ви це не критикуєте? Таку позицію? Дивіться, я взагалі, ну, скажімо так, по-людськи, я вітаю таку щирість президента, коли він позбавлений такого, ну, знаєте, такого лукавства російського. Тобто, коли він завжди говорить так, як воно відбувалося, але все одне, те, що під час перемовин можна не встигнути сказати про Крим, я це не сприймаю. Я сприймаю те, що дійсно там могло бути дуже складно, бо він там не один, там є ще Макрон, Меркель, і вони обтяжені своїми замислами, своїми планами. Там є той злочинець за прізвищем Путін, який уникає питання Криму, але Крим треба встигати говорити і за столом перемовин, і за столом прес-конференції.